Кабінет міністрів подав законопроект на 45 аркушів, де просить ввести багато різних податків типу військового збору для ФОП, податку на солодку воду, на міжнародні посилки, на першу реєстрацію авто, 30% військового збору на продаж, ювелірки та багато інших податків. Крім того, реформується процес проведення перевірок бізнесу. Я детально вичитав закон та розібрався для вас і зараз розповім, про що в ньому дійсно написано та коли він може бути прийнятий. Додивляйтесь до кінця, щоб зі всім розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Давайте будемо рухатися поступово по всіх нормах, що пропонує змінити уряд. Після обговорення всіх норм, ближче до кінця ролика, обговоримо, який шанс на їх прийняття. Почнемо зі змін, що вносяться до процесу перевірок бізнесу. А саме вводиться обов'язок інвентаризації товарів та готівки для бізнесу. ФОПи та юрособи самостійно, за вимогою податківців, будуть зобов'язані проводити повну інвентаризацію основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, а також залишку готівки. Під час проведення інвентаризації податківці мають право бути присутні, проте не можуть самостійно її проводити, тобто не можуть перераховувати ні готівки, ні товарно-матеріальних цінностей на вашій торговій точці. Це правило вводиться для документальної, планової та позапланової перевірки, а також для фактичної перевірки. Наголошу, поки ці зміни ще не прийняли, у ФОПа під час проведення фактичної перевірки по закону податківці не могли рахувати готівку в касі, проводити облік товарів. Тепер це повністю буде легалізовано і ФОП сам має за вимогою податківців зробити повну інвентаризацію. Якщо ви відмовите податківцям у проведенні інвентаризації або ж не захочете, щоб вони були присутні під час інвентаризації, це стає підставою для складення акту відмови, ну і як наслідок накладення арешту на все майно вашого бізнесу. Як на ФОПа, так і на юридичну особу. Ну і арешт, звичайно, буде тривати аж до моменту, поки в повній мірі не буде виконана вимога податківців. Суттєво реформується ввезення міжнародних посилок з-за кордону для особистих цілей і, по суті, повністю вбивається бізнес для тих всіх, хто купував товар на AliExpress і продавав їх в Україні без документів. По-перше, повністю забирається правило, згідно якого можуть не оподатковуватись поштові посилки до 150 євро. Замість нього вводиться правило інше. І згідно нового правила не буде оподатковуватись посилка до 45 євро і тільки за умови виконання наступних вимог. По-перше, це посилка тільки фізособі від іншої фізособи, і це не може бути посилка від бізнесу. По-друге, за товари не треба оплачувати, і товари мають бути призначені або для особистого, або ж для сімейного користування. Крім того, тепер, якщо посилка перевищила все ж поріг 45 євро, треба буде платити не лише суму податку з перевищеного порогу, а повну вартість посилки будуть оподатковувати. Раніше діяла наступна формула. Завезли товар на 170 євро, отже платите податок 20% ПДВ та 10% митного збору із суми перевищення вартості міжнародної посилки, тобто з 20 євро. Тепер, якщо завезли посилку, наприклад, на 70 євро, то буде оподатковуватися не переліміт 25 євро, а повна вартість посилки 70 євро. До речі, я знаю, що таким способом досить часто завозилися запчастини для дронів і тому подібних речей, не платилися податки і потім в Україні збирали готовий продукт. Якщо ця норма пройде, більше так робити не вийде. Уряд хоче оподатковувати також продаж кока-коли, живчика, солодких лимонадів та будь-яких інших цукрованих напоїв. Платниками акцизного податку мають стати будь-які підприємства, що продають мінеральні та газовані води з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних засобів або ароматичних речовин з певним кодом УКТЗЕТ, позначу вам його на екрані. По суті, будь-який продавець води, де є додавання цукру, стає платником цього податку. Ресторан, магазин продуктів харчування, кав'ярня і тому подібні заклади. Ми добре знаємо, що підакцизні товари не можна продавати на єдиному податку, крім слабоалкогольних напоїв, які є винятком та єдинники їх можуть продавати, бо це прописано напряму в законі. Поки що я не бачив, щоб цей перелік доповнили, перелік винятків доповнили солодкою водою. Отже, поки що згідно цих норм, чисто технічно, солодку воду зможуть продавати тільки підприємці на загальній системі оподаткування. Я б не бив з цим поки що сильної паніки, бо це перша редакція закону, але однозначно за цим варто слідкувати. Уявіть собі, якщо ця норма пройде без змін, то фактично майже у всіх магазинах пропаде солодка вода і звичайні єдинники не зможуть продавати ні кока-коли, ні живчика, ні тому подібних вод.
З солодкої води має платитися 0,1 євро податку за кожну літру солодкої води. Причому сплату цього акцизного податку будуть здійснювати виключно імпортери та оптові продавці. Дрібний бізнес типу ФОПів під час реалізації солодкої води не мають платити акцизного податку. Можливо, ви чули, що згідно ініціативи уряду планують не піднімати мінімальну заробітну плату аж до 2027 року, і вона має бути на рівні 8 тисяч гривень. Це логічна дія уряду, щоб не збільшувати соціальні видатки, не будуть рости ліміти ФОПів і тому подібні речі. Проте ця дія має, звичайно, і негативний ефект, і бізнес буде далі продовжувати платити податки із зарплати з мінімальної фіксованої зарплати, і не будуть рости надходження по податках зарплати. Тому додано положення, згідно якого кожна селищна, сільська, міська рада зможе самостійно встановити розмір мінімальної заробітної плати у своєму регіоні за своїм рішенням. Уявіть собі, умовний Київ зможе поставити мінімалку 15 тисяч, і навіть базовий ФОП при прийнятті працівника на роботу буде змушений платити мінімалку саме з цієї заробітної плати, яка є в Києві. Досить хитра норма, яка дозволяє з одного боку не збільшувати витрати на соціальні гарантії, водночас дозволяє все одно збільшувати отримання податку від заробітної плати. Я вже бачу, як велика кількість компаній буде просто міняти адресу свого місця реєстрації десь в селі, де ще не встигли підвищити мінімалку, щоб платити менші податки з зарплати. До речі, це, скоріш за все, навіть стане стартап-ідеєю. Впевнений, будуть масово продаватися такі адреси реєстрації, де менші податки на зарплату. Ну і, звичайно, найцікавіше – це суттєве збільшення військового збору та введення його фактично у кожному платежі в нашому побуті. Військовий збір тепер зі свого доходу будуть платити повністю всі підприємства. ФОПи на першій, другій, третій та четвертій групах, юридичні особи на загальній та спрощеній системі оподаткування. А ті, хто продають ювелірку, взагалі мають особливе відношення і ставлення і платитимуть 30% військового збору з продаж. Також мобільний зв'язок буде оподатковуватися 5% військовим збором, і по суті вартість всіх наших тарифних пакетів на мобільному телефоні трішки виросте на суму військового збору. ФОПи на першій, другій та четвертій групі будуть платити 5% військового збору від суми двох мінімальних заробітних плат щомісяця. Якщо брати мінімалку 8 тисяч, то щомісячна сплата військового збору буде дорівнювати 800 гривень, тобто фактично перша, друга та четверта група ФОПів мають ріст податку з 1420 гривень до 2220 гривень витрат на податків щомісяця, а це збільшення майже наполовину витрат по податках. ФОПи на третій групі та юридичні особи на третій групі будуть платити 5% єдиного податку класичного, до якого додається 1% військового збору з загального грошового обороту. Юридичні особи на загальній системі поряд з податком на прибуток 18% будуть платити 1% військового збору, який буде сплачуватися з чистого доходу згідно бухгалтерськими правилами обліку. Очевидно, що внесення змін у податки також тягне за собою і внесення змін у їх адміністрування. У проєкті закону прописано, що Міністерство фінансів має робити та затвердити розрахунок військового збору, який буде подаватися, очевидно, що до податкової. Я думаю, скоріш за все, буде якийсь додаток до нашого звіту по доходу, де буде звітуватися про військовий збір. Але також можуть бути насправді внесені зміни і у існуючі звіти, або ж просто створена нова окрема форма звіту по військовому збору. Ну, це вже поживемо, побачимо. До речі, збільшення військового збору і не обійде звичайних фізичних осіб та звичайні заробітні плати. Військовий збір для зарплати, доходів від акцій, іноземних дивідендів і тому подібних речей буде становити тепер 5% замість 1,5%. Тобто, якщо візьмемо зарплату, то розрахунок податків буде наступний: 22% ЄСВ, 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Це зараз. При цьому стане 22% ЄСВ, 18% податок на дохід та 5% військовий збір. Тобто податок на зарплату буде становити 45% замість 41,5% зараз. Всі доходи, які ми подаємо в податковій декларації про майновий стан і доходи, теж будуть оподатковуватися ставкою 5% військового збору замість 1,5% військового збору. Також у нас військовий збір буде і для автомобілів, і для банківських металів. При першій реєстрації будь-якого транспортного засобу в Україні буде платитися військовий збір у розмірі 15% від вартості такого автомобіля. Причому зверну увагу, що цей податок поширюється і на дизельні, і на бензинові, і на гібридні, та навіть на електричні автівки. Також 15% доведеться заплатити у банку при купівлі банківських металів. Тобто при купівлі монет, золота, срібла, платини чи тому подібних речей їх вартість буде дорожчати на 15% військового збору. Якщо ви купуєте, наприклад, метали, щоб зробити певний ювелірний виріб, то виходить, по-перше, ви сировину купили і заплатили 15% військового збору. По-друге, потім ювеліри при продажі такого виробу ще заплатять 30% військового збору з продажі. Отже, ювелірний бізнес, тримайтеся. Очікується суттєвий ріст цін на вашу продукцію.
Чи приймуть цей закон? Якщо приймуть, то коли? В цілому, в якійсь редакції цей закон точно буде прийнятий. Підняття податків назріло, бо державний бюджет має величезну діру. Однозначно, все це підняття податків, які ми з вами обговорили, це спеціально накинуто максимум, щоб хоча б половина з цього пройшла через голосування у Верховній Раді. Це приблизно як із мобілізаційним законодавством. Спершу від уряду зайшла максимально строга редакція, а далі вже в процесі прийняття закону його общипали, і він став м'якшим. І з цим законом буде аналогічно. Тобто його приймуть, але явно не з такими радикальними нормами, і податки так сильно збільшувати не будуть. Цей закон ще має насправді пройти багато бюрократичних процесів. Проект закону зареєстрований вже зараз у Верховній Раді 18 липня. Після цього дається 14 днів на внесення альтернативних законопроєктів, це до 1 серпня. І взагалі до цього часу закон не буде рухатися. Далі проект разом із альтернативними має розглянути податковий комітет Верховної Ради та прийняти всі можливі правки до нього. На це, скоріше за все, піде ще біля 2 тижнів, тобто маємо 15 серпня. Потім треба проголосувати закон в першому та другому читанні, на що, скоріш за все, піде мінімум 2 тижні, а це вже кінець серпня. Далі підпис президентом та набрання законної сили, тому як наслідок найшвидший варіант набрання чинності законом середина вересня або ж взагалі 1 жовтня з нового 4-го кварталу. Проте, як завжди, буде багато спорів, балачок, суперечок і тому подібних речей. Як наслідок, я думаю, в реальності закон запрацює, напевно, не швидше 25-го року. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.